А свято все ближче. Попри епідемію, Україна потроху готується до різдвяно-новорічних свят. Уже і ялинки почали в містах зводити. Одні, незважаючи на ризик зібрати натовпи, розгортають цілі локації для гулянь. А деякі, навпаки, святкування переносять в онлайн. Якою буде головна ялинка країни? Які обмеження діятимуть і котрий з міст геть відмовилося від символу Нового року, знає Аліна Матвійчук. Відчути наближення зимових свят у столиці дуже просто, слідкуючи за Софійською площею. Якщо тут почали встановлювати головну ялинку країни, можна сміливо затарюватися мандаринами та чекати, коли Кевін знову лишиться сам удома. Столична красуня цьогоріч вперше за 6 років буде штучною, ні-ні-ні, не такою, як її попередниці на Майдані. Організатори певнять, вона буде максимально природньою, але при тому жодне живе дерево не постраждає. На відміну від гаманців-спонсорів, які виклали гроші за штучну красуні, її вартість близько 6 мільйонів гривень. Організатори певнять, місто за неї не платило, але навіть така чимала ціна, кажуть, себе виправдає у майбутньому. І термін експлуатації мінімум 7 років. І сам корпус дуже гарний. І через 7 років ми маємо зробити її на утилізацію, знов переплавити і зробити нові гілочки. А ще зелена дуже важка уся конструкція, понад 100 тонн. Цьогорічна тематика святкування Софії – казковий ліс. Як пасує до атмосфери, 30-метрова ялинка стоятиме на пеньку із капелюхом замість зірки на маківці, а гілками дерева гулятимуть лісові мешканці. Тут і сови, і зайці, і грибочки, і навіть білочки. Всі ці іграшки, а їх тут майже 1500, виливалися у спеціальних формах кілька тижнів, потім розфарбовувалися. Все це, можна сказати, made in Ukraine, тому що ялинка приїхала зі Львова, це стовбур з гілочками, а іграшки виливалися на Київщині. Ну, а Снігурка з СТБ? На відміну від попередніх років, зустрічати 2021 будуть лише із фоновою музикою та без концертів. Яток поменшає на 80%, продаватимуть тільки гарячі напої з собою та сувеніри. Аби в умовах епідемії не створювати натовпів, святкові локації розкидали центральною частиною міста і створили такий собі маршрут відпочивальника. Та центральну площу біля головної ялинки обнесуть ось такими ось будиночками. Це аби можна було контролювати кількість людей, що сюди увійдуть. На цій площі може реально стояти 2500 людей, не більше. Ну коли вже от ми бачимо, що по камерам ці бруківка заповнюється, то у нас 4 входи і виходи. Ми перекриваємо вхід, випускаємо 200 людей і пускаємо знову 200. Засвітити ялинку традиційно планують у День Святого Миколая 19 грудня. Того ж дня спалахне вогнями і новорічне дерево у Харкові. Харків затамував подих в очікуванні Нового року. Мерія Харкова готує низку заходів, в тому числі і відкриття ялинки на центральній площі. А ялинка буде найвищою в Україні – аж 40 метрів. У Харкові вже анонсували масштабні масові гуляння. На Майдані звели будиночок Діда Мороза за 6 мільйонів гривень. Готують новорічний ярмарок, ковзанку з атракціонами. А от у Львові вже заявили – традиційні ялинка, дідухи, ковзанка – будуть, але й з виконанням карантинних правил. У Вінниці ж від головного новорічного символа геть відмовилися через коронавірус. Всі заходи, які планувалися, до яких готувалися, вони будуть повністю в онлайн-форматі. Це і концертні номери, це майстер-класи. Дуже хочеться, щоб всі люди вони зустріли новорічні та різдвяні свята з родиною, а не дай Боже, на лікарняному ліжку. Аліна Матвійчук, Марія Малевська, Дмитро Климчук та Олександр Бринза. Програма «Вікна» СТБ.